Час на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії працює Юлія Бублей. На календарі понеділок, 14 жовтня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі. Сьогодні у місті потрійне свято. Відзначають відразу і покрову Пресвятої Богородиці, і День українського козацтва та чергову 71-ту річницю створення Української повстанської армії. Що цікаво, відбулось у місті в рамках святкування, дивіться далі у спеціальному огляді від Владислави Стецюк. Урочисті заходи з нагоди відзначення відразу трьох свят у Рівному розпочались з відкриття пам'ятної дошки діячці національно-визвольного руху Хариті Кононенко. З нагоди свят претендентів на шанування, звісно, було чимало. Проте саме постать Хариті Кононенко обрали не випадково. Вона тут була, має причетність до Рівна, була тут замордована в нашій тюрмі. І тому це було прийнято рішення ще рік тому назад. Виготовили цю дошку, виготовили наше комунальне підприємство. І ми довго шукали місце, де вирішили, що це в центрі міста повинно бути, щоб мешканці бачили. Прийняли рішення, все займалась просвіта. Ми лише в неї були якби виконавцем. У 1941-43 роках Хариті Кононенко була однією з керівників Українського Червоного Хреста на Волині з осередком у Рівному. Також займалася і відродженням просвіти. Після заборони німцями діяльності Українського Червоного Хреста організувала і очолила суспільну опіку відділу охорони народного здоров'я. Підтримувала зв'язок з УПА, постачала повстанцям медикаменти, направляла до них медичний персонал, за що в результаті і поплатилася життям. За зв'язки з Українською повстанською армією вона була розстріляна фашистами. Світла пам'ять про Хариті Кононенко живе у серцях кожного свідомого українця, у просвітян. Чому саме тут ми відкриваємо анотаційну дошку? В час війни саме у цьому будинку знаходилося приміщення Червоного Хреста. Тому і було таке прийнято рішення відкрити саме анотаційну дошку на цьому будинку. В цей же час на Майдані Незалежності розгорнулася експозиція під назвою «Відкрий своє серце», присвячена історії створення Української повстанської армії на теренах Рівненщини. Привернула вона увагу і місцевого письменника Євгена Шморгуна. Свій час саме він очолював організацію «Реабілітовані історією», мета якої була віднаходити усю правду про події минулих літ, такими, якими вони були, без викривлення, применшення чи перебільшення. Пан Євген доволі обізнаний не лише з історією УПА. Одна з книг, яку він опублікував, розкривала через архівні документи імена тих, хто був розстріляний у 44-му році, лише за підозрою у зв'язках з повстанцями. Справа в тому, що тоді розстрілював молодих, ось, і тих хлопців, які були цвітом якраз, які практично і, можливо, і не були навіть із радянськими, не воювали. Вони воювали з німцями, цього, бо тільки прийшли, їх заарештовували. Це було цього. А знищували, то це планово знищували. Тому що вони боялися українців. Також цей день вже традиційно перші особи міста та області поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну на Майдані Магдебурзького права. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Також міський голова Володимир Хомко опісля офіційних заходів з нагоди відзначення Дня українського козацтва, 71-ї річниці створення Української повстанської армії та свята покрови Пресвятої Богородиці планував зустрітися з Святішим Патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Владика завітав до обласного центру на прохання Рівненської єпархії, аби піднести свої святительські молитви за наш край та його жителів під час божественної літургії. За словами Володимира Хомка, він постійно має зустрічі з патріархом, коли той приїздить до Рівного. Спілкуються вони з святішим на різноманітні теми. Якоїсь теми такої немає, але я думаю, не йдемо про що говорити. Якоїсь такої спеціальної теми немає. У нас хороші стосунки. Кожний рік він майже кожний рік приїжджає на покрови. Ми завжди зустрічаємось. Різні теми говоримо: політичні, місцеві. Це вже залежить від патріарха в більшій мірі. Завтра у Рівному о 10-й годині ранку біля колишньої тюрми НКВС буде пікет. Вимога пікетувальників – припинення діяльності більярдного клубу та кафе «Суренж» у приміщенні, де в 40-50-ті роки минулого століття закатовано тисячі невинних людей. Про це повідомила прес-служба Рівненського міськвиконкому.
Головному водопостачальному підприємству краю виповнилось 85 років. Цією знаменною датою колектив Рівнеоблводоканалу привітав міський голова Володимир Хомко та очільник Рівненщини Василь Берташ. З нагоди ювілею на підприємстві також зібралися і ветерани, котрі свого часу доклали чимало зусиль для розвитку підприємства. Про історію становлення, здобутки та плани на майбутнє розкажуть наші журналісти. 85 років живої історії, шляху становлення від парових водо качок до сучасних насосних станцій. Все це мали можливість сьогодні пригадати у колективі Рівнеоблводоканалу, що відсвяткував свій ювілей. В рамках відзначення поважної дати водопостачальники організували чимало експозицій, серед яких і роботи працівників підприємства. Пані Руслана тут пропрацювала вже 12 років, в останні три з яких жінка вдало поєднує роботу та власне хобі – вишивку. Володіє майстриня чималою кількістю різних технік, також полюбляє виготовляти іграшки. Сьогоднішня експозиція вона представила свою улюблену роботу, якою дуже пишається. Найулюбленіша картина у мене синички в ягодах, в ожинах, вона зверху на стенді. Вона виконана трьома техніками – вишивка гладдю, бісером і лентами. Ну, по часу вона зайняла біля місяця часу. Завітали до водопостачальників сьогодні і ветерани цієї галузі. Петро Батрак свого часу пропрацював на водоканалі майже три десятки років та був його першим директором. Чоловік пригадує, стояти біля витоків розбудови міста та водопроводу було нелегко. Проте йому приємно, що результати його праці відображаються сьогодні у водопостачанні жителів Рівненщини. На мою долю випало період, коли місто збудувалося. Ну і водоканал може устигати за будівництво каліпи. Як не в район, так нова станція, нові мережі і все таке. Трудно було, але ж ми за той час дуже багато набудували. У водоканалі не лише пишаються здобутками, але й критично підходять до вирішення нагальних проблем, серед яких і каналізаційно-зливна система центру міста. Адже не для кого не секрет, що під час сильних дощів автівки центральними вулицями просто плавають. Разом з міським головою на 14-й рік будуть закладені в міському бюджеті кошти, і 2-3 ділянки будуть повністю реконструйовані. Це є таке питання. Звичайно, всі розуміють, що центр забудовувався ще до війни і ці після війни. Розвиток міста пішов, а мережі залишилися на тому, скажімо, історичному рівні. Тому це питання під контролем, і в 2014 році, як попередньо ми було обговорено з міським головою, кошти на це будуть закладені. Гості водоканалу мали можливість не лише поспілкуватися з живими легендами водопостачальної галузі краю, але й на власні очі побачити ту техніку, з якою десятки років тому працювали ветерани. Владислава Стецюк, Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин. Рівненська АЕС до зими готова. Такі результати озвучила перевірка. Фахівці з комісії енергоатому зазначили, що при низькій температурі готові працювати усі чотири енергоблоки. А в серці фонтани любові. Всесвітньо відома спортсменка, за плечима якої відстань більше аніж 80 тисяч кілометрів, росіянка Світлана Хісамуддінова вчила рівнян, як знайти свій шлях до самовдосконалення. Про свою філософію життя, яка надихає та допомагає у 70 років бути активною та долати щодня десятки кілометрів, жінка розповіла і нашим журналістам. Їй майже 70, однак виглядає вона максимум на 55. Щодня росіянка Світлана Хісамуддінова пробігає понад 10 кілометрів. В результаті їй вдалося втекти не лише від свого паспортного віку, а й від численної кількості недух, які свого часу вона отримала, професійно займаючись спортом. Свій шлях до гармонії та самовдосконалення пані Світлана знайшла в 49 років після знайомства із філософією Шрі Чінмоя. Лише тоді, каже жінка, вона зрозуміла, чого хоче у житті. 50 я захотіла бежати марафон, це 42 кілометри. Трудно було, але я вже, моє сознання вже було устремлено туди, де я могла отримати нову радість. І от перший марафон був дуже трудний, от, у мене отекли ноги, за 5 часов я пробіжала. Ви знаєте, при всіх цих складностях у мене була радість, яка мене позвала далі. А далі щоденні тренування і через рік участь в ще одному марафоні. Проходив він у Мінську. Тоді 40 злишком кілометрів пані Світлана пробігла за 4,5 години. Сьогодні на її рахунку вже понад 80 тисяч кілометрів. У мене ще за плечами, знаєте, скільки? 53 марафона, 20, 33 суточних пробіга.
і 9,3-19 суточних, 2,16 суточних, і 6,10 суточних, і 3,19 суточних. Сьогодні знайти себе та розкрити свій потенціал пані Світлана допомагає і іншим. 14 років вона подорожує світом зі своєю філософією життя. Рівне на її маршруті вже 473 місто. Нині вона провела дві зустрічі. Їх мета – надихнути рівнян на самовдосконалення. Це філософія, інтересна філософія самопреодоління, которая позволяет войти в этот мир, знаете, как вот с чувством того, что ты не просто вот, как бы человек, отделенный от мира, а что ты капелька в каком-то могучем океане мироздания. И, наверное, вот человечество и люди в нем должны понять, что в мире все едино. Після Рівного на пані Світлану очікує ще 4 українські міста – Львів, Тернопіль, Бережани та Чернівці. Жінка сподівається, що її власний приклад допоможе знайти людям спокій та наповнити їх серця любов'ю та теплом, адже нині їм цього так бракує в житті. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. На 2 мільйони гривень закупили медикаментів для надання невідкладної допомоги. Препарати вже розподілили між районами та містами пропорційно до кількості виїздів і чисельності населення. Нагадаємо, Рівненщина вже вдруге отримує цільову субвенцію на придбання препаратів для надання невідкладної допомоги краянам із головної казни. До кінця року бригади карет екстреної медичної допомоги одержать медикаментів ще на 6 мільйонів гривень. Оскільки загалом у держбюджеті для нашої області передбачено 8 мільйонів. На Покрову у Рівному співали патріотичних пісень. Сьогодні у міському палаці культури «Текстильник» відбувся третій регіональний фестиваль патріотичної пісні «Поліська Січ». Також в його рамках прийшла і виставка фоторобіт акції «Зустріч з дитинством» та підсумки другого відеомарафону «Моє Рівне 730». Цьогоріч на розсуд журі рівняни подали лише 12 відеоробіт, а це в 5 разів менше, ніж минулого року, резюмує голова оргкомітету Руслан Алексіюк. Чому так мало, пояснити не можу. Же, втім, запевняє, усі роботи достойні та цікаві. Далі пряма мова. 12 робіт, з яких ми пропустили до перегляду глядачам, до перегляду журі, тільки 7. 7 робіт. Насправді, що є цікавим цього року, роботи різні. Тобто тут є і робота «Шлях до мети» про маленького рівнянина, котрий займається спортом, прагне, в нього мета стоїть олімпійське золото. Тут є і робота «Рівне крізь призму часу». Прекрасна робота. В принципі, ми задоволені з того, що відбувається цей фестиваль. Ми задоволені з того, що ми вручимо такий планшет за перше місце. Тож його отримає, буде відомо вже незабаром. Про щасливого власника і переможця другого загальноміського відеомарафону «Моє Рівне» дивіться у наших наступних випусках новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре. Одяг ведучої від Мода Сана.